Марія Дем'янюк чекає в Херсоні. Моє піаніно сумує в Херсоні, і ночі у нього самотні й безсонні. Моє піаніно так любить Шопена, ні звуки тривоги, ні звуки сирени. Моє піаніно шепоче: Алісо, з країни чудес у Херсон повернися. Як пальці твої доторкнуться до мене, мелодія вальсу пролється натхненно і сяйвом проникне в притихлі оселі. Звучатимуть ноти, сумні та веселі. Моє піаніно чекає в Херсоні, і я привезу йому світло в долоні. Марія Дем'янюк. Альманах, Південний Буг.